Петро Калнишевський – видатна постать в історії козацтва, адже він був останнім кошовим атаманом Запорозької Січі. Родився він у селі Пустовітівка тодішнього Лубенського полку, нині Роменський район Сумської області, у 1690 році. Кошовим атаманом обраний 1762 року. Приймав участь у Турецькій війні, за що отримав найвищу нагороду Російської імперії – орден Андрія Первозванного. 25 червня 1776 року був заарештований та довічно засланий до Соловецького монастиря. На цей час йому було 86 років. Помер останній отаман Січі у віці 113 років. Але, як не дивно, ім'я Петра Калнишевського невід'ємно пов'язане з Пирятинським краєзнавчим музеєм. 1967 рік для пирятинців був знаковим, адже в 1967 році пирятинців вперше зустрів Пирятинський районний краєзнавчий музей. Для того, щоб отримати звання народного музею, який давав би змогу ведення на посаду директора, неперебування музею на громадських засадах і ведення більш-менш якоїсь відповідальності за збереження та збагачення фондів краєзнавчого музею, радянський уряд на той час ставив вимогу зібрати знакові певні експонати, які б давали змогу надати урядом звання народного. Отримати звання народного – це було досить таки складно. Краєзнавці району та, зокрема, перший завідувач краєзнавчим музеєм Анатолій Андрійович Святогор приклали чимало зусиль для того, щоб знайти ці знакові експонати, які мали б особливу цінність, і, відповідно, подати на конкурсну комісію до Полтавської обласної ради та отримати дозвіл від Міністерства культури тодішнього радянського уряду на отримання звання народного. Народний музей – це було досить таки престижне звання, і воно протрималося у нас до початку 2000-х років. Три основних експоната, які дали звання Пирятинському музею як звання народний. Це козацький стіл дубовий із села Заріччя, датований 18 століттям, сигнальна гармата, знайдена в урочищі замок, та лист, рукописний лист, датований 1771 роком, підписаний рукою останнього кошового атамана Запорізької Січі. От саме про цей лист, який відноситься до відділу рукописів і має національне надбання, тому що не кожен музей може похвалитися такий експонатом такого рівня. Цей лист датований 11 жовтня 1771 року, та мова в ньому йде про повсякденні справи запорозьких козаків. В листі йде господарчі справи, тому що згаданих у листі козаків забрали воли, забрали землю, і тому йде розмова про те, щоб уладнати це питання, щоб Асаул, цей війська Сидор Білий, владнав ці всі питання. Лист підписаний Петром Калнишевським і надійшов свого часу в 1967 році за старою інвентарною книгою під номером 22 від відомого на той час жителя міста Пирятина Ніколаєнка. Сьогодні цей лист періодично виставляється в експозиції Пирятинського краєзнавчого музею, хоча потребує дуже бережного поводження. Тривалий час між музеєм та іншим, більш обласними музеями тривали суперечки, лист хотіли від нас забрати, мотивуючи тим кращими зберіганнями в обласному музеї, в республіканських музеях, але пирятинці свого часу директора музею відстояли, і цей цінний експонат до цього часу зберігається у наших фондах краєзнавчого музею. У наступному сюжеті циклу ми вам розповімо про фотографії, що розкажуть про історію Пирятинщини.